Нагодувати людину – у цьому є якийсь глибинний сакральний зміст. Це про добро. У нашого Чаби Бакоша всі страви заряджені на добро і любов. Ходімо. Ну, ходімо. Зараз зробимо тофу, заряджений на любов. Привіт, ти вже все здав, да? Ти мені сам все сказав. Ось тофу, ось чаба, ось любов. Відомий китайський сир тофу. Да. І ми сьогодні приготуємо зелений салат смаженим тофу. А клас. Для цього нам треба багато зелені, тофу. Багато зелені, так. Да. І ще що треба? Тому що весна. Дивись на екран. Для приготування зеленого салату із сиром тофу знадобиться рукола – 50 грамів, салат ромен – кілька листків, шпинат – 50 грамів, сир тофу – 100 грамів, авокадо – 1 штука, огірок – 1 штука, оливки з кісточками – 5-6 штук, кіноа – 50 грамів, зелений горошок – 50 грамів, соусу нагі – 30 грамів, кунжутне насіння. Для соусу – перець чилі – 1 штука, кунжутна олія, кінза – кілька гілочок, зелена цибуля, лайм, соєвий соус, мед, імбир свіжий. Так. Дивись, і тут є у нас, будемо це ж не просто кіно. Користуватися, два суперфуди. Второй суперфуд – це кіноа. Боже, да. А перший? Дуже... Ну, перший тофу. Та який це суперфуд? Ну як? Самий древній азіатський сир. Слухай, такий аромат, наче ти мак сюди додав. Я теж так думав, це чорна кіноа. Є золотиста, є біла, а от це чорна. От вона реально от, похожа на мак. Я навіть не знала, що золота є. Я так, ну, так я знаю, я так дуже... Як мак нюхає. Ну, на мак. Так, на я мак, знаю, так. Да. Та ніколи не нюхай, їх. Так я знаю, все, я часто поїхали. Готую кіноа. Давайте добре, не сваритися. Що будемо робити? Все, давай нарізай, будь ласочка, тофу. Кубиками, от такі кубиками. Дай, сантиметр на сантиметр. Да. Сантиметр на сантиметр. Так я поріжу, дай. Ні, це вже були, це бажа давай багато. Давай так, от так. Ну, кожного свій глазомір. Чебі, що мені робити? Що тебе робити? Давай почисти, будь ласка, почисти авокадо поки що. Що, Костік? Нічого, якими просто дивлюсь, кубиками? Які у тебе сантиметри. Ну, я думаю, от якраз думаю, як його нарізати, все, щоб воно красиво нормально. Було. Чаво, буде так красиво, що всі вегетаріанці будуть заздрити нам. Все, дивись. А дай ложку, Кость. Що в нас така смакота є. Кость, а, дай ложку. До речі, ти знаєш, що тофу придумали китайці? Та ти що? А їсти його придумали? Японці. От японці теж вважають, що вони придумали. Але... Все. А коли його вигадали китайці, вони його їли чи ні? Я думаю, да. Як ти думаєш, як вони вигадали от тофу? Як ну, може, вони експериментували на ближніх народах? Бо... На вершковому маслі ми їх будемо смажити чи на олійки? На кунжутної олії будемо смажити, да. Так, добре, мені авокадо різати... Давай, авокадо можеш різати, а як? Давай чи, спочатку ми зробимо заправочку. Помніш, як ми зробили? Імбир, лайм, чілі і оце щось. Петрушки? Кінза. Мужчина, будемо смажити чи ні? Будемо смажити, Костік. Давай як сюди. Ти хочеш його смажити? Як я хочу смажити? Угу. От так. А, о, ну, тоді давай сам. Конечно. Сам і от на, тобі. От ти будеш переворачувати. Добре, добре, добре. Да. Дивись. Слухай, треба було якісь стейки нам може посмажити з нього. Ну, можемо стейки з тофу. Так перевертай. О, так смажиться? Та ні. Ну, зараз посмажиться. чого ти? Вкусно. Ні. Кого ти обговорюєш? Хто? Тофу? Я не їла. Ну, непогано. Що ти хочеш? Непогано. Ну, що? Ти знаєш, я полюбляю сири класичні тверді. Типу, чого? Цей теж прикольний. Я пам'ятаю, ну, полюбляю м'які сири. А це... Не риба, не м'ясо. Це не риба, не м'ясо, це сир. До речі, соєвий. Називають його м'ясо для вегетаріанців. І навіть називають його м'ясо без кісточок. От ти знаєш, я завжди слухала про сир тофу. Може, ще більше вогню? Що? Більше вогню. Що ти говориш? Він що, не дивився ніколи панду кунг-фу? А, панду кунг-фу вже не...
Ти дивись. Та я виріс на ньому. Ну, да. Я так... кунг-фу почав займатися завдяки панді. То ти що, не знаєш, когда як вони готували? Пандою, да? Що, панда вам этот, віки. То ти що, не пам'ятаєш, як вони робили цей суп з тофу з секретних інгредієнтів? Пам'ятаю. І що там був секретний інгредієнт? Любов. Там було так, знаєш, як сказати? Як завжди. Секретних інгредієнтів не існує. Ну, Чаба, да. до якого ступеня маємо ну, цей підсмажити? До золотистого кориночка, щоб було. З кориночка? Так. З кориночка, так? Да? Давай, Ірина. Во, ти вже нарізала як настояща так. самурайка. Тепер кінза, да? Кінза. Багато чи не дуже? Не дуже. Не дуже? Ну, тебе ти все нарізаєш. А, все? Так, все. Чекай, я тоді гілочки відріжу. Гілочки? Дай допомогти тобі? Мені? Так. Да. Костик, хай щось робить. Поміняємося? А, я думала, що він нічого не робить. Ну, добре. Я наріжу тобі цибулю. Ну, кінзу ж теж так дрібнесенько, правильно? Що? Дрібнесенько, як можна дрібніше. У тебе класний аромат. В мене? Дякую. Тебе, да. Щас буде не від тебе, а от те, що ти робиш. Аромат. Майстер компліменту. Ні, ну Костик, а ти кіноа їш? Я часто. Коли дають, то їм. Угу. Ну, ти не покупаєш себе. Ні. Ми коли ти знаєш, що саме прикольне, що кіноа от, цим, але... єдинственна крупа, так. у кого нету глютена. Так. Так. Нічого так? в гречці немає. Да? В гречці немає. Гречі чуть-чуть є. Ну, і кажуть, що в рисові теж немає, і в кукурудзі. Риси є. Є глютен, так? Да. Да? Ну, значить, кукурудзі. Є глютен, і кукурудза теж є. Да? Давай сюди этот, тарілочку оту. Скажи, будь ласка, звідки до нас попало кіно? Кіно? Ну, это як воно до нас попало, що в нас вже почали її вирощувати? Мені кажеться, що вона от, попала к нам, от, як вона почала розпространятися вегетаріанство, ага. от з цим же штучками, ну, типу, з волною прийшло к нам. Точно так же, як чия. Типу прибоєм пробило, так? Чия. І чия – це теж латиноамериканський продукт. До речі, їжа індійців. Да? Да. Зрозумієш? Боже, знаєте, от іноді думаю, ці індіанці, оці, у-у-у. Да. Вони стільки було класних рецептів, стільки всього корисного вони робили. Да. Але ти приїжджаєш з Іспанії, в тебе там хамон, паста. Зачекай. Ти знаєш, да, що іспанські військові, які приїхали в Північну Америку, хотіли ну, колонізувати ж її, і в них залишилися запаси провізії, то вони бачили, що вони думали, що помідори – це взагалі отрута. І щоб полегшити собі смерть, вони взяли і наїлися помідорів. І? І на наступний ранок вони прокинулися в прекрасному стані і не голодні. І вони зрозуміли, що насправді помідори – це дуже корисна їжа. Ну, і вони ж це і привезли вже потім ці помідори на континент Євразія. Да. До речі, прикольно. Я хотів тобі сказати, от, Ірина, тобі потрібно буде кунжутну олію от туди. Куди-куди? А, да, все, туди. Да. До речі, я забув сказати, що у нас в нашому салаті всі інгредієнти будуть зелені. Неправда. Навіть ну, тофу. Ні, все червоний перець. Ну, овочі я мав на увазі. Овочі ну, всі будуть зелені. Антіоксидант. Твоя бомба зранку. Трошечки. Так, так. Давай додаємо. Заправляй, Ірино. Що ще? Нічого не забули? Наче ні. А, і трошечки меду? Меду, а да. Оливки треба різати чи ні? Оливки можна не різати. Можна не різати. Просто так накидаємо, так. Да. Ні. А, не туди. Це ж соус буде. Я вже туди накидала. Все. Так. Давай. Меду трошки. Mm-hmm. А поки досмажиться нашу туфу, давай нагадуємо рецепт. Рецепт. Рецепт зеленого салату із сиром тофу. Сир тофу висушіть та наріжте кубиками. Підсмажте його на кунжутній олії до золотавого кольору. Кіноа відваріть у підсоленій воді. Для приготування соусу слід дрібно нарізати всі складники, далі змішати соєвий соус з кунжутною олією, додавши мед і сік лайма. Тепер викладіть на тарілку зелень, зверху на салат смажений тофу, заправте соусом, посипте кунжутом та подавайте. Давай, отже, куди закидати це? Викладай от сюди, красиво, зверху.
А я поки розкажу, чим я заправила соус. Зараз ми заправимо. Так я вже заправила. Дивись, я додала сюди соєвий соус та кунжутну олію. А, ти змішалася. Так, молодець. Так. Кунжутну олію, соєвий соус і всі інгредієнти. І всі інші інгредієнти. Да. А там була зелена цибуля, кінза, імбир, червоний перчик. Давай, Ірина. А, і сікла я моя ще сюди зробила. Да, супер. Це класичний. Все? Дивись, отакий чи рідше треба? Супер. Так, і заправляй. Знаєш. Все. Побільше. О, супер. Ще. От везде, везде. Вот. Будь ласочка, наш зелений салат смаженим тофу. Неймовірний, друзі. Смачного всім, хто снідає зараз разом з нами. Скуштуємо. Виделок нема. У кого є? О, у мене є. Гаряче? Тофу. Можна вкусний? Гаряча? Дуже гаряча. Друзі, а наш ранок триває. Залишайтесь поруч, поки ми їмо.